Проблема боротьби з незаконними написами графіті для Тернополя актуальна як ніколи, кажуть управління муніципальної поліції Тернопільської міськради. Адже чи не кожного дня на фасадах будинків та інших споруд з'являються нові малюнки. Правила благоустрою, прийняті в 2011 році, передбачають заборону написів, встановлених в зразках графіті, на стінах, фасадах жилих будинків, інших спорудах, тротуарах в тому числі. Правилами тих же благоустрою передбачено, що власники, якщо не встановлена особа, яка нанесла незаконні написи графіті, то власники самі за свій кошт ліквідовують ці написи графіті. 21 липня працівники правоохоронних органів затримали чергового виконавця графіті, який нищив фасади будинків по вулиці Руській. Під час перевірок було виявлено, що будинки він обмальовував і на інших вулицях Тернополя. А 23 липня Тернопільським міськрайонним судом було винесено рішення про арешт зловмисника на 7 діб. Окрім того, він має оплатити усі витрати за завдану шкоду. І міліція, і управління ЖКХ, і муніципальна поліція активізували роботу по боротьбі з цим вандалізмом. В цьому році затримано 12 чоловік з цією особою, проти 2 чоловік в тому році. Ну, ведеться робота, і роз'яснювальна робота, і в засобах масової інформації піднімаються ці питання. Зараз управління житлово-комунального господарства підраховують збитки, спричинені вандалом.